Знов під обстрілами Очаківська та Куцурубська громади. Протягом доби один поранений. Віфліємський вогонь в Миколаєві. Пластуни придали символ релігійній громаді. Протягом останньої доби від 12 грудня війська Російської Федерації обстрілювали Миколаївський район. Так, вчора, 12 грудня, о 9:50, о 12:25 та 19:35 ворог бив по акваторії міста та самому Очакову. Внаслідок чого поранена одна людина, пошкоджено та зруйновано житлові будинки. О 16:30 ворог обстріляв один з населених пунктів Куцурубської громади, пошкоджено об'єкт інфраструктури, поранених немає. В інших районах області обстановка спокійна. Втрати російських військ станом на 13 грудня. Особовий склад – близько 95 260 осіб. Танки – 2966 одиниць. Бойові броньовані машини – 5930 одиниць. 1931 артилерійська система, 404 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1617 безпілотних літальних апаратів, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4549 одиниць. Спеціальна техніка – 170 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ! 2196 пожеж зафіксовано на Миколаївщині з початку року станом на 13 грудня. Внаслідок цього загинули 30 людей, серед них одна дитина. Про це розповіли кореспондентам Суспільного фахівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Матеріальні збитки від пожеж 2022 року склали понад 400 мільйонів гривень. У житловому секторі виникло 794 пожежі, що становить 36% від загальної кількості. Найбільша кількість пожеж, що виникали у житловому секторі, сталися з таких причин. Перша причина, вона незмінна – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні електроустановок. 240 випадків у процентному відношенні – це 30%. Необережне поводження з вогнем, там необережність під час куріння – 226 випадків, це 28%. Пожежі, пов'язані з бойовими діями – 194 або 24%. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей – зафіксовано 76 випадків, це понад 10%. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації теплогенеруючих агрегатів, побутових газових приладів – 14 випадків. 12 грудня в Миколаєві волонтер гуманітарного штабу «Світлі справи» Євген Ткачук передав генератор для облаштування майбутнього пункту незламності. На пошук, купівлю і доставку з Литви витратив 9 днів. Хочу подякувати пану Євгену за генератор, бо цей генератор буде в нас відкривається новий пункт незламності, де ми будемо робити дуже гарну дитячу кімнату. Думаю, що це буде найбільше, ніж 30. Генератор у нас на 8 кВт, він працює на бензині, 12 вольт дає, 220. 50 Гц, а також три фази і одну фазу. Можна переключати і так, і так. На 25-літровому своєму баці, який бензиновий, він може пропрацювати десь 7-8 годин. Так, так обіцяв. Він коштував мені 60, по-моєму, 3 тисячі. З доставки вийшло 70 тисяч. Моряки і люди мені надіслали 18 тисяч. Остальні гроші мені прийшлось свої, лічні, котрі моя фірма заробила за цей період. Ми пошукали по Україні не було.
Потім я звернувся до моряків, які знаходяться вдома, там в Литві, в Естонії, в Латвії. І один моряк відгукнувся, Жора його звати. Він за півдня знайшов у Литві в Клайпіді генератор, придбав їх за свої гроші. Потім я перекинув на картку йому. Ми знайшли водія. Водій теж з Рівного зацепив, як говорять, цей генератор, привіз. Майже 9 місяців в Миколаївському евакуаційному центрі проживає Лілія з двома дітьми. Ми виїхали 28 марта з Благодатне. Коли зайшли літо, ми ховалися в підвалі. Коли вже почали стріляти, вже невозможно було там сидіти. Діти по підвалі, бо сестри троє. Самий менший було майже два. Там не було можливості сидіти. Виїхали тут уже 9 місяців. Туди заходили у двір до сестри, стріляли з двору. Над головами ночі в другий підвал тікали. Жінка розповідає, перший час діти були налякані. Зараз допомогла роботи з психологом в евакуаційному центрі. Вони жохані були, вони зараз вже взагалі стали якісь непонятно які. Вони таке пережили, що не знали, що. Ми раді них, і то і Богу молили, щоб вони живі залишились. Вони розуміли, що воно літає, але вони їх держати не зможуть, вони гулятися постійно хотіли. Ті над головою вертольоти літали, ті осколики. Ну, то вони перенесли, вони вже знали, як нагинатися круки і як перелазить. Ми отак тікали. І діти то все розуміли, знали. В евакуаційному центрі волонтери проводять для дітей розважальні заняття. З ними працюють психологи та арт-терапевти. Ми об'єдналися невеличкою командою. Це також і психологи, і творчі люди, і волонтери всі ми. Об'єдналися, вирішили допомогти діткам, які опинилися в не дуже гарній ситуації наразі. Після обстрілів з окупованого Херсону та області повернулися, знаходяться в інтернаті. І тому ми вирішили їх якось підтримати. Це більше уклон до арт-терапії, це творчі заняття. Ми робимо з ними поробки різні, малюнки. Ті ситуації, коли діти такі відсторонені, то з ними більш працюють психологи вже. Волонтери, вони їм надають безпосередню психологічну допомогу та підтримують їх. На такі заняття ходить онука Людмили. Жінка говорить, сімирічна дівчинка і досі лякається гучних звуків, а на уроках постійно говорить лише про війну. Кожен день, коли каже, земля труситься. Коли хлопають двері або ще щось, вона ховається. Ми її навчили просто скатуватися з кроваті в одіяло і під кроваті. Нас не накрили скоки. Коли уроки починаються, і дітей вільна тема, і постійна тема. Війна, міни. Людмила з донькою та двома онуками тікала під звуки вибухів із села Дніпровського Херсонської області. Я сама з Херсонської області. Ми зараз знаходимося на лінії фронту, наше село. Ми виїхали 19 числа в 4 ранку. Нас почали бомбити. У мене біля дому розірвалися 4 касетні бомби. Вилетіли вікна, вилетіли двері. Ну, ми залишились, живі залишилися. Просто залишилась ціла машина. Ми спочили машину і тікали. А слід рвалися. Знаєте. З дітьми, що пережили окупацію та виїхали з зони бойових дій, в евакуаційному центрі постійно працюють психологи. Роботи проводять із батьками, аби ті розуміли, як допомогти дитині. В більшій степені я працюю з дорослими, але якщо є стоянки з дітьми, то я працюю і з дітьми. В основному діти страдають посттравматичним синдромом, це страхи, тривоги, агресія. А ми працюємо на пошук ресурсів для того, щоб помочь понять это состояние, понять чувств, для того, чтобы ребенок смог обходиться с этим дальше.
Миколаївська міська рада точково, співпрацюючи з волонтерами, допомагає дітям, постраждалим від бойових дій. Окремих спеціальних програм та компенсацій не передбачено, повідомила Юлія Кравченко, працівниця служби у справах дітей. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Після того, як ми вже маємо вогонь, ми понесемо його в лікарні, в шпиталі. Там центри, де наші зараз садочки переповнені переселенцями, які з Херсонщини зараз у нас живуть. Також заклади культури, освіти. Тому раді кожному, хто запросить нас, ми залюбки принесемо той вогонь і поділимось символом добра, любові і миру. Приймаю участь в цьому вже третій раз. Для мене цей вогонь важливий, бо він несе, він об'єднує весь світ, він несе добро, любов, мир в твій дім. Він священний і мені здається, що він важливий. Ця акція є дуже теплою, вона передає тепло наших сердець. Вона дозволяє людям згадати про нематеріальні цінності, про народження Ісуса Христа і несе радість іншим людям. Вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає.